Шахтар вже прибув на заключний матч групового раунду Ліги чемпіонів до Порту. На Піреї Мір Чалушевського взяв 17 футболістів. У ролі фана полетів на останній поєдинок гірників цьому році Даріо Сирна. Хорват разом з Луїсом Адріано та Олександром Кучером. Завтрашній матч проти португальської команди пропускають через перебір жовтих карток. Втім, турнірного значення цей поєдинок не має. Шахтар і так виходить в плей-офф з другого місця, а Порту – з першого. А сьогодні інші 8 клубів завершать груповий етап Ліги чемпіонів. Дехто навіть ще й побореться за плей-офф. Перемога ціною в плей-офф. В такій турнірній ситуації команда Анатолія Тимощука – пітерський «Зеніт». Аби потрапити до наступного раунду, підопічним Віла Шабоаша потрібно на виїзді перегравати Монако. Французи, у свою чергу, йдуть на цікавий рекорд. Вони забили лише 2 м'ячі у груповому турнірі, але при цьому поки потрапляють до наступного раунду. Щоправда, воротар «Зеніта» атаки господарів остерігається. Монако знаходиться в доволі хорошому стані, я думаю. Мы видели еще последний матч, который они выиграли. Бербадов всегда является очень опасным игроком и очень играет на высоком уровне. Ну а центральным поединком сегодняшнего дня станет двобій у группе А – Ювентус-Атлетико. Тут взагалі арифметика цікава. Туринці у разі перемоги можуть забезпечити собі перше місце у групі, а ось у разі поразки можуть опинитися у Лізі Європи. Щоправда, для цього Олімпіакосу потрібно перемогти ще шведські Мальме. Високі ставки у матчі Ліверпуль-Базель. Мерсисайцям, щоб продовжити турнірний шлях Лігою чемпіонів, потрібно лише перемагати. Та й британська преса додає хмизу у вогонь. Мовляв, якщо не перемога, то тренеру Брендану Роджерсу час іти з команди. Олександр Якуба, факти ICTV.